Франківські ведмеді нікуди не зникли і продовжуватимуть боротися за перемоги. БК «Говерва» розпочала підготовку до свого 6-го сезону в Суперлізі. За словами директора Андрія Дроздова, дійсно, ще на початку року клуб мав проблеми із виплатою зарплат гравцям і персоналу. Не зникли труднощі і понині. В «Говерлі» міркують, як закрити минулорічні борги. Але, незважаючи на це, команда існує та готова боротися на баскетбольних майданчиках України. Цього сезону ведмеді мають двох новачків. Це гравці зі Сполучених Штатів Америки, котрі будуть виступати під першим і п'ятим номерами. За межами своєї батьківщини вони грають перше. Особливо це Людюра Віктору, він закінчив коледж, вперше приїхав на Україну. Ось трошки ще такі, знаєте, не все йому зрозуміло, але ми стараємося так, щоб він вже прийшов медогляд, стараємося так, щоб зробити, як і раніше це робили, щоб його пробування тут було комфортне. Загалом, кажуть тренери, цього року в команді є чимало молодих спортсменів. Переважна більшість – прикарпатці. Часу на підготовку до участі у Суперлізі в «Говерли» було обмаль. Тренуються лише 4 тижні, а втім двічі на день і без вихідних. Вже 8 листопада ведмеді вирушать у Львів, де зіграють з політехнікою. Команда зараз, ну, в принципі, практично готова. У нас вже долучився наш перший номер Данте Вільямс. Вже займається з нами в основній групі, в принципі, в досить непоганій формі він знаходиться, як фізичній, так і технічній. Мені досить сподобалось, так. Завтра ми виїжджаємо вже в Львів, що в нас сьогодні вечірнє тренування. Загалом у Суперлізі цього року візьмуть участь 8 команд. Невдовзі «Говерла» прийматиме домашні зустрічі. З Дніпром франківські баскетболісти зіграють 13 листопада, а з будівельником – 15-го. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.